2 грудня сьогодні згадуємо у календарях святого пророка Авдія, а також святого мученика Варлаама, священомученика Івана Селезюка. Святий Авдій означає «слуга Божий». Він був ровесником пророків Осії, Амоса і Міхея. Так стверджує святий Єронім. За деякими несправженими джерелами Авдій сховав 100 пророків від гніву Єзавелі, жінки безбожного короля Ахава. Він також просив пророка Ілю, щоб той в час тривалої посухи став перед Ахавом і вимолив у Бога дощу. Згодом за царя Ахазії він покинув двірську службу і став учнем пророка Ілі. Пророцтво святого Авдія має лише одну главу, що містить 21 стих. Він провіщає народу Едома Божу кару за кривди, які вони завдали ізраїльтянам. А цим останнім провіщає прихід Царства Божого. Жив пророк за 800 років до приходу Христа Спасителя.